Україна дедалі більше втрачає зв'язок з окупованим Донбасом. Уже тиждень там немає українського мобільного зв'язку. А місцевий оператор, який працює на захопленому обладнанні, встановив на дзвінки захмарні тарифи. Крім того, ватажок так званої ДНР Захарченко видав новий наказ. Заборонив в'їжджати з окупованих територій бюджетникам та працівникам підприємств. Як мешканці реагують на все це, розпитав наш Володимир Михайлов. Я пенсіонерка, мені розрішив. Лава ДНР мені розрішив. Валентина з окупованого Вуглеїрська жартує. Виїхати на українську сторону їй дозволив сам ватажок бойовиків. Хоча так званий указ Захарченка критикує. Звісно, це нехорошо. Це нехорошо, як людина не може сім'ї раз, як от і зв'язку нет, і от їду, тому що зв'язку нет, а вони там з ума сходять. Насправді жінка ризикує. Всіх незадоволених новим указом Захарченко вже охрестив ворогами. І люди, які пишуть, що цей указ плохой, не розуміють, що цей указ в першу чергу направлений на безпечність наших громадян. Скажу чесно, либо скриті вороги, либо проплачені України. Тож пенсіонер Сергій з Ясинуватої на українському пункті пропуску говорить лише правильні для сепаратистів речі. Ну, пенсіонерам не запрещають, значить нормально. Українські підприємства захоплені, зателефонувати в Донецьк чи Голівку неможливо. Єдиним зв'язком з окупованими територіями залишаються ось такі пункти пропуску. І ця ниточка стає все вужчою. Ватажок Захарченко в українські міста дозволив виїжджати не всім. Виявляється, заборона на виїзд стосується досить великої кількості людей. На сепаратистському телебаченні роз'яснили, окрім керівників захоплених заводів та окупаційних адміністрацій, постраждали медики та освітяни. В системе здравоохранения действие распространяется на главврачей, начмедов, заведующих отделений. В системе образования – на ректоров, проректоров, деканов, заведующих кафедр, директоров и завучей учебных заведений, а также на руководителей дошкольных учреждений. Причем тут школа, садики? Не знаю. А от Захарченко знає при чому. Каже, цей указ попередить теракти в окупованих містах. Начебто українські спецслужби масово вербують директорів шкіл і дитсадків. Це доволі таки улучшить ситуацію і терористичну, і взагалі воєнну в країні. Очевидно, з таким самим піклуванням в окупованих містах не дозволяють ремонтувати зв'язок єдиного мобільного оператора, обладнання якого бойовики ще не захопили. Тож за сим-картами оператора бойовиків «Фенікса», які працюють на вкраденому обладнанні, вишикувалися кілометрові черги. Давно ви тут стоїте? Ну, вже часа два. Та обладнання бойовики захопили, а от налаштувати мережу не змогли. Зате тарифи на українські номери встановили в районі 15 гривень за хвилину. Це «Фенікса». Не дозвонишся ніяк. Та тим, хто живе ближче з лінією розмежування, інколи щастить зловити такий вже рідкісний зв'язок з Україною. У мене дочка на 7-му етажі живе, МТС бере. От і друг на 7-му етажі. Володимир Михайлов, Артур Торович, Миколай Назаров. Факти. ICTV.